Наталя Борисівна Гук, з якою ми записали інтерв'ю для сьогоднішньої спеціальної різдвяної програми в неділю 17 грудня, заснула в Господі 5 січня. Це Різдво, до якого ревно приготовлялася, вона святкує вже в небесній країні, якою вона стала громадянкою через святе таїнство хрещення, про яке розповідає в цьому інтерв'ю. Висловлюємо співчуття родині та друзям. Царство Небесне Наталії Борисівні. Вічна її пам'ять. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Христос рождається. Вельми шановні радіослухачі, переступаємо ваш поріг з різдвяною колядою. Так велить наша споконвічна традиція, прадавня віра та християнський обов'язок. Ми знову з вами переживаємо духовну радість, яка з'явилась нам з приходом на землю Месії Христа. Різдво – найбільша подія у житті всього людства і найдорожча в християнському світі, бо завжди людям не дає спокою, викликаючи тривогу, хвилювання, а також безмежну радість. Тож нехай Різдво Христове принесе у ваш дім мир, спокій і радість. Нехай новий 2018 рік буде не лише роком перемоги України над московським іродом, але й роком успішних реформ для побудови по-справжньому демократичної європейської держави. Жиймо в любові і з вірою, що нова радість стала у кожному серці по всій землі. Хто хоче за віру християнську бути посадженим на палю, хто хоче бути четвертованим, колесованим, хто ладен стерпіти усілякі муки за святий хрест, хто не боїться смерті, приставай до нас. Не треба боятися смерті. Від неї не вбережешся. Таке козацьке життя. Таким був заклик козаків, який став актуальним і сьогодні. Почесний гість сьогоднішньої святкової програми – Наталія Гук, яка виросла в атеїстичній системі в Україні і ніколи не відвідувала церкву в рідному Харкові. Її духовна подорож почалася в Німеччині і продовжується в Монреалі, де вона емігрувала після Другої світової війни. Приєднуйтесь до нас, коли ми будемо обговорювати це чудо – духовне народження і зростання у Христі цієї жінки разом з народом України, якого вона щиро визнає своїм, бажаючи, щоб її правнуки його любили і визнавали своїм. Відкриваємо нашу святкову програму колядкою «Бог предвічний», яку Іван Франко вважав перлиною серед колядок, і яка прозвучить у виконанні хору «Відлуння» про осередку Сум Монреалі під керівництвом Івана Гутича. Пришел в небесный
Послухаємо різдвяні привітання від пластунки Таїси Соханівської «Левек». Хай Різдво у пластовій сорочинці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато. Розбудить приспані надії, достатком і щастя вас зігріє. Зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я. З нагоди різдвяних свят пластова станиця в Монреалі бажає вам, слухачам, здоров'я і радості, добра і затишку, Божої ласки і любові. Христос яраждає! Жіноча ланка при осередку спілки української молоді вітає всю українську громаду Монреалу і околиць, а зокрема дорогу нашу молодь з радісним святом Різдва Христового та з новим Горожанським роком. Христос народився, славімо Його! Хор «Відлуння», що діють при осередку Сум, вітають всю українську громаду, а зокрема всіх членів та прихильників з їхніми родинами та милими особами з Різдвом Христовим та Новим Роком. Спілка української молоді в Монреалі щиро вітає українську громаду з наступаючими різдвяними святами та Новим Роком. Бажаємо всім міцного здоров'я, родинного щастя, радості, добра, любові та Божого благословення. Нехай Новий рік буде для вас більш вдалим та більш успішним, ніж минулий. У цей білий день зимовий вам повінчуємо добрим словом, щоб поле сіялось, родилось і на гаразд усе робилось. Нехай приходить щастя в хату, аби добра було багато, щоб злагода була в оселі, а ви завжди були веселі. Нехай здоров'я прибуває, а лихо в хату обминає. Аби росли здорові діти і мир, що був у цілім світі, нехай вам доля усміхається. Вітаєм всіх! Христос рождається! Славіте Його! З нагоди Різдва Христового і Нового року 2018-го управа Суспільної служби Монреалю і Комітет Поміч України бажають своїм добровольцям, членам, жертводавцям і всім людям доброї волі, здоров'я, щастя і сонячних днів. Глянь оком щиро, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Пошли Україні перемогу. Слава Україні! Героям слава! Христос рождається! Славімо Його! У 1917 році в Росії відбулася більшовицька революція. Невдовзі після неї радянська влада почала завзято впроваджувати по всій країні атеїзм. Тому держава почала несхвально ставитися до різдвяних свят, які мали релігійний підтекст. Вона стала проводити пропаганду, спрямовану проти святкування Різдва і Нового року. У той час публічному осуду піддавали навіть атрибути цих свят – Різдвяну ялинку і Діда Мороза, який є російським прототипом Санта-Клауса. У 1935 році сталася зміна, котра відчутно вплинула на те, як росіяни почали відзначати різдвяні свята. У радянській державі відродили такі поняття, як Дід Мороз, святкова ялинка і відзначення Нового року. Але тепер вони набули зовсім іншого значення. Тоді стали казати, що Дід Мороз приносить подарунки не на Різдво, а на Новий рік. Більше не існувало різдвяної ялинки. Її перейменували на новорічну ялинку. Тож у Радянському Союзі суть цих свят сильно змінилася. Замість Різдва в цій країні відзначали тепер Новий рік. Наталія Гук виросла в атеїстичній системі в Україні і ніколи не відвідувала церкву в рідному Харкові. Її шлях до віри розпочався у віці 16 років, коли вона була хрещена у Німеччині з надією знайти Бога. А церковно-громадське життя її почало розвиватися лише після того, як вона емігрувала до Монреаля. Приєднуйтесь до нас в тому часі, коли ми будемо відкривати це духовне чудо – обоження жінки і народу.
Пропонуємо вашій увазі розмову екзекутивного продюсера українського часу отця Ігоря Куташа з Наталією Гук. Христос рождається! Славім Його! Отже ж, ми сьогодні маємо дуже велику приємність і честь. Перший раз по радіо виступає Наталя Борисівна Гук, діяльна учасниця української громади тут у Монреалі. А родом вона із Харкова, і цікаве життя в неї. Між іншим, у цей час Різдва Христового ми якраз хотіли запитати її, чи вона як дівчинка, чи вона пригадує, щоб хтось святкував Різдво. Ну і розкажіть нам, сестро Наталя, чи у вас святкували Різдво? Якось чи ви відчували, що то є, чи ні? У нас Різдво не святкували. Я навіть не знала абсолютно нічого за Різдво. У нас 1 січня ставили ялинку на Новий рік. І то все, я за Бога нічого не знала. Коли вибухла війна в 41-му році, 22 червня, на 6-й день війни мою маму арештували. Бо моя мама мала братів в Німеччині. І за то, як шпігун нібито, її арештували. Лишилася я при теті Новіковій, яка будувала покрову. Так. І вона була дуже-дуже побожна людина. І коли мене мамін брат адаптував і забрав до Берліну, я там ходила до німецької школи. Ну, коли війна вже скінчилася в 45-му році, так? В 45-му році я виїхала до Брауншвайгу, до тої тети, що я з нею була. І там вирішили мене і мою товаришку Раїсу охрестити. Мені було тоді 16 років, а їй було 21. Сказали нам, священник сказав, щоб ми вивчили вірою. Ми вивчили вірою. Ну, але я не знала, що то є Бог. Якось священник там пояснював, що то є і як то є. Ну, тета почала нас до церкви брати. Ну, почала, я вже навчилася хреститися. Ну, але коли я вже приїхала, одружилася, приїхала до Канади, ну, тут в церкву всі ходять. Я давай також в церкву ходити і в Бога вірити. І сьогодні я нібито скажу кожного дня, рано і вечір, молюся за всіх, за цілу свою родину, за всіх приятелів. І так я почала в Бога вірити. То мене це цікавить, що 16 років, ви кажете, вас хрестили, і ви вивчили символ віри, а ви не знали, що воно таке є, а все одно ви прийняли хрещення. Чи це була ваша ініціатива, чи це ініціатива вашої тети? Як це? Ви ще вроді не вірили, а прийняли? Ініціатива була це моєї тети, бо вона була дуже побожна людина. Хоч вона сама є, її батько був грек, а мама була німка. І вона дуже вірила в Бога. Але вона говорила вдома в Харкові по-російськи, бо у нас ніхто по-українськи не говорив. Всі говорили по-російськи. Я, як вийшла заміж, навчилася говорити по-українськи, але не забула і російську мову. Бо я не є українка, я є півруска, а півнімка. Але а стала українкою, і то затятою українкою, і хочу, щоб мої правнуки так само говорили українською мовою, як говорять мої внуки. Це чудово. І тету вашу я
не знаю, чи я, напевно, я колись зустрічав, але я знаю, що в нашій громаді дуже гарно, в громаді Святої Покрови, власно, згадують Мілетину, Кіріяківну, Новікову. О, що вона була дуже поважна учасниця колись нашої громади до своєї смерті. Отже ж, вона, ініціатива була з її сторони, але все ж таки без вашої згоди цього це не було. Так що ви погодилися на те, щоб похрестити вас. Чи ви пригадуєте, чим ви керувалися, що ви погодилися охреститися, хоч ви не були тоді ще впевнені, чи ви вірите, чи ні? Ну, я була ще молода, мені було тільки 16 років, я взагалі не знаю, що я думала в той час, я не знала то. Ну, але сьогодні я дуже вірую в Бога, і так, як я сказала, молюся за всіх. Після короткої перерви ми продовжимо розповідь про обожіння жінки і народу і почуємо, що Ірод дійсно таки безсильний убити віру Божого посланця, Месію, Господа Бога і Спаса, нашого Ісуса Христа. А зараз послухаємо історичний запис колядки «Нова радість стала», зроблений у 1914 році студентським хором Київського університету під керівництвом Олександра Кошиця. Українське національне об'єднання «Філія в Монреалі» разом із братніми організаціями вітають усю українську громаду із світлим праздником Різдва Христовим та новим 2018 роком. Святкові привіти передають голова об'єднання доктор Артем Луговий та голова організації «Українок Канади» імені Ольги Басараб у Монреалі пані Наталія Шульга. А в цей святковий час –
не забуваємо про наших побратимів в Україні, які переживають путінську агресію, що тривожить серце кожного українця, кожного громадянина України, який переживає цю ситуацію вкрай важко. Не забуваємо всіх наших побратимів, які віддали життя у боротьбі за Україну. Відкриємо серця для благодійності, не будьмо байдужими до людського горя, протягнімо руку допомоги тим, хто її потребує. Приєднуйтеся до суспільних організацій нашої громади. Тільки сильна українська громада в діаспорі може реально допомогти Україні. Христос рождається! Славімо Його! Родина Антоник сердечно вітають усіх людей доброї волі із цим великим святом Різдва Христового. Христос народжується! Славімо Його! З Різдвом Христовим та Новим Роком сердечно вітає і бажає всім втіхи, радості, щастя безкрайого, щоб небо безхмарим було. І бажає всім приятелям, клієнтам, знайомим і всій громаді найкращого доктор Юлія Береза, власник ветеринарної лікарні Baker Animal Hospital, що знаходиться неподалік метро де ля Саван. Співвласники фірми кондитерських виробів «Гурми Ле Привілеж» та «Шокола Привілеж» Кен Губерський сердечно вітає своїх клієнтів, що святкують Різдво Христове за старим календарем, і бажає їм потіхи та насолоди від Господа у цей світлий праздник. Фірма, яка здобула різні нагороди за виробництво шоколад, має дві крамниці в Монреалі. Одна у Лавалі, а друга на Вест-Айленд. А тепер є і новий магазин в ринку Marché Atwater. Євгенія Гатайло разом з родиною вітають усіх своїх друзів та знайомих і всю українську громаду з Різдвом Христовим та бажають всякого щастя і добра в новому році. Славко Дзіндзьо з дружиною Ганною сердечно бажають радіослухачам веселих різдвяних свят. Христос рождається! Дентист Тарас Конанець, керівник Drummond Dental Group, вітає всю українську громаду, а зокрема своїх шановних клієнтів з Різдвом Христовим та Новим Роком і радить всім не споживайте забагато хрустиків після свят вечірньої вечері. Це може зашкодити здоров'ю ваших зубів. Веселих свят Різдва Христового! Щасливого, здорового і успішного Нового року своїм членам та українській громаді Монреалю та околиць бажає Українська народня каса Desjardins в Монреалі. Вашій увазі продовження розмови екзекутивного директора українського часу отця Ігоря Куташа з Наталією Гук, чия віра зростала у середовищі віруючої української громади Монреаля. Наталія Гук разом з її дітьми і онуками є членом Української католицької громади Успіння Божої Матері. Але найсвятіші таїнства сповіді і причастя вона приймає з рук настоятеля громади Святої Покрови, яку розбудовувала її тітка Мелетина Новікова, котра й спонукала її прийняти святе таїнство хрещення. Настоятель церкви і в той самий час екзекутивний продюсер програми «Український час» отець Ігор Куташ провів розмову з пані Гук про чудо духовного народження і зростання людини, в якій новітній ірод не в силі був знищити чи забрати цінний духовний скарб – віру, а також свідомість приналежності до народу Божого. Можна би так сказати, що ви прийняли хрещення, і Божа ласка вже почала вас діяти на підставі вашого послуху до тети. Бо тета хотіла, щоб ви це зробили, отже ж ви були послушні теті.
А тата відчувала, що це потрібно зробити, що віра з часом вона зросте у вас, та віра. Напевно, вона так і вважала, що з часом віра зросте, а давай, хай буде ця таїнство, ця Божа благодать, хрещення хай буде над вами, так? Так, як нас не вільно було хрестити. Мого кузина, її сина, тетиного сина, хрестили вечором, як він уже мав щось півтора року, щоб, не дай Бог, ніхто не забачив чи ніхто не сказав, що його хрестили. Було все заборонено, нічого не вільно було. А як скажеш щось, то перекрутять і все одно щось донесуть не так, як воно було. Я пригадую, дуже давно, як я ще був у Святій Софії, може, майже поверх 40 років тому назад, такий був діяч місцевий Богдан Панчук, багато хто, може, його буде пам'ятати, то він виступав там і говорив у нас у Святій Софії і каже, ми робимо те, що Ірод не дозволяє, так? Що Ірод не дозволяє. Ірод би мав на увазі Совєтський Союз, так? І та офіційна безбожна ідеологія, яка казала, Бога нема, і що то є опіум, релігія – це є опіум народу. Ну, а звичайно, що спеціально за часів Йосифа Віссаріоновича Сталіна, коли ви виростали, то певно, це якраз була така дуже строга ідеологія, дуже багато людей тоді знищили. Але, бачите, Ірод таки не встиг убити Ісуса, хоч він хотів його вбити і дуже багато вбивав, щоб до нього добратися. Не міг вбити Ісуса. Так само і у вас. Він хотів, якщо не вбити, то хоч бодай, щоб віри у вас не було, і в наших людей, щоб віри не було, але не встиг. Бо все ж таки прийшов час, і та віра прийшла. І може навіть сказати, що ваш послух теті, що вона хотіла вас охрестити, і ви погодилися, і не тільки погодилися, але навіть символ віри вивчили, напевно, це мало таку благодатну дію у вашому житті, і ви вірите. Чи ви пригадуєте якісь моменти, коли ви, це вже тут, звичайно, у Монреалі, як ви почали ходити до церкви, якісь є особливі моменти, які вам допомагали у вірі? Я не пригадую такого нічого, але не можу пригадати. Якось так. Воно якось так мимоволі прийшло, що ви почали молитися і почали до церкви йти і причащатися. Ну, я причащаю, я сповідаюся тепер у отця Куташа. Я не сповідаюся в тій церкві, до котрої я належу і ходжу. Але я сповідаюся у отця, у свого отця Куташа. Це є мій отець Куташ. Я дуже вшанований, що ви так вважаєте. Ну, звичайно, вас як хрестили, то це було в православній церкві, як багато у нас є. І, слава Богу, ми живемо вже в таких часах, що і православні, і греко-католики, Богу дякувати, дуже гарно спілкуються і допомагають, визнають одне другого. І слава Богу. Ну, так що я можу ще сказати. Не знаю, що я ще можу сказати. Може, ви би хотіли побажати, бо це буде по радіо і по інтернеті, може, ви б хотіли побажати комусь щасливих веселих свят, щасливого Нового року, щось таке? Ну, то до кінця всім бажаю, всім своїм приятелям, всім бажаю щасливого Нового року і щасливих різдвяних свят. Щоб всі гарно перевели різдвяні свята. І дай Боже вам всього доброго всім, цілому Монреалю, всього доброго зі святами і з Новим роком. Дуже вам дякую, Наталя Борисівна. І, між іншим, я думаю, що ваші приятелі будуть заскочені. То справді Наталя Борисівна, пані Гук, справді говорить по радіо, але так воно і є. Христос рождається! Славім Його!
Ви слухали розмову отця Ігоря Куташа з Наталією Гук про чудо духовного народження і зростання людини, який новітній ірод не в силі був знищити чи забрати прицінний людський скарб – віру. А зараз пропонуємо вам історичний запис з 1947 року. Ви почуєте колядки у виконанні Івана Козловського. Саме він першим відважився заспівати українські колядки на кремлівській сцені. Одного разу на новорічному концерті в Москві без оголошення і попереднього узгодження прозвучало «Ірод цар за Христом ганявся». Пізніше платівку з українськими колядками розтрощили. Та не змогли і не зможуть ніколи вирвати з віруючих сердець віру в того, якого Ірод не міг і ніколи не зможе знищити. Христос народжується в наших серцях, у наших душах, у нашому житті й нині. Славімо Його! Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався. На сідельці не держався, з копичини він зірвався, та й упав на Іродиха, як ти її зачула, що вирвалась у царя під пруга, схопилася з ліжка боса, і як є просто волоса, йому на Дирекція персонал української резиденції та української вілли на Розмонті вітають духовенство українських церков, українські організації та всю українську громаду, а зокрема своїх мешканців із праздником Різдва Христового та з Новим Роком. Нехай постійно зростає в нас свідомість Божої любові, що втілилася, щоб назавжди пробувати між нами. Дирекція харчової крамниці «Правіго» на розі Буб'я і 10 авеню в Розмонті вітає своїх клієнтів та всю українську громаду з Рождеством Христовим, Новим Роком та Богоявленням.
Нотаріус Ігор Пришляк з родиною поздоровляє духовенство українських церков, організації та всю українську громаду зі світлим Різдвом Христовим та з Новим Роком. Нова адреса фірми – 6520, вулиця Боб'єн, на розі з вулицею Ланжельє, номер 102. Нотаріус Петро Хома, якого канцелярія міститься за адресою 8780 Авеню Анрі Жюльєн, поблизу метро Кремазі, вітає всю українську громаду з великим святом Різдва Христового та пропонує свої професійні послуги. З Різдвом Христовим і Новим Роком вітає вас доктор Андрій Цибульський разом з родиною з побажанням радості та спокою. Ще й успіхів у всіх ваших зусиллях. Вам на щастя, а ближньому на добро. Константин і Луїза Тимертей з родиною з Торонто вітають усіх своїх друзів в Монреалі і всю українську громаду із Різдвом Христовим та з Новим Роком і бажають щастя, здоров'я і всяких успіхів у житті, а від Господа благословення навіки. Христос рождається, славімо Його! Кваліфікований фінансовий дорадник Майкл Самотіс із фірми Care Financial передає щирі поздоровлення з праздником Різдва Христового та Новим Роком усій українській громаді. Галина Головка із фірми Третяк Головка бажає родичам, клієнтам, знайомим та всій українській громаді радісних свят Христового народження та Божого благословення в Новому році. Адреса фірми 1010 Rue Sherbrooke West, кімната 400. Власники фірми Wilton Aluminum Products та Panorama Windows Микола та Іван Гладкі з родинами бажають кумам, односельчанам, приятелям, знайомим, а зокрема усім клієнтам спокою, радості та любові у світлий праздник Різдва Христового. Запрошуємо вас послухати різдвяний привіт Його Преосвященства владики Кир Стефана Хміляра, єпископа Торонто і Східної єпархії Української католицької церкви Канади. Христос рождається! Та світліші і все чесніші отчі з родинами, преподобні сестри, дорогі у Христі, брати і сестри! Справжнє то було світло, те, що просвітлило день, воно прийшло у цей світ, як говорить нам, що це євангелист Йоанн. І знову до нас завітала велика радість, бо народився спасити світу. З Божою допомогою ми пережили ще один рік ради, 125-ліття поселення українців в Канаді, 84-ту річницю Голодомору та ще один рік війни в Україні. Сльози, страждання, терпіння та випробування українського народу не закінчились. Ми у своїй душі проявили чинних слів. Мир та милосердя. Відвага та людяність, відданість та відповідальність. Спішимо привітати рожденого Спасителя світу, привітати Його як те світло правдиве, що просвічує вселену і нас. Стараємося, щоб наша віра в новонародженого Ісуса була жива і діяльна, і жити по Божих законах, як говорить Святе Письмо, і прийняти слова Ісуса Христа, який сказав, на правду говорю вам, що що-небудь ви вчинили одному з найменших братів моїх, то мені це вчинили. Треба надати велику вдячність всім, які підтримали наших капелянів на воєнному фронті в Україні своїми різдвяними дарунками. Військового капеліна
не просто бути священником, а забезпечити потреби всіх військових. Тому особисто прошу надалі підтримувати їх по можливості, надати їм допомогу і пам'ятати про їхні потреби. А за усе це, що ви дотепер у цьому напрямі доброго зробили, я вам щиросердечна подяка. Складаємо найсередніші побажання всьому духовенству єпархії, преподобним сестрам, другим дітям і молоді, світові надії нашої церкви і народу та всім вірним у Христовому винограднику. Від щирого серця бажаю вам правдивої живої християнської віри, миру і любові, яку приніс нам з неба Ісус Христос. Нехай Христовий мир і Його свята віра завжди царюють у ваших християнських серцях. Святкуйте радісно, з Богом в серці. Заколядуємо спільно. Бог предвічний народився, прийшов наш із небес, щоб спасти люд свій весь. Щедрих Божих ласки від новонародженого дитяти Ісуса та щасливого 2018 року бажаю всім брати і сестри. Христос страждаючи, славіть Його! Христос рождається. Славіте Його! З радісним святом та з Новим роком вітає всю українську громаду отець Ярослав Півторак, а зокрема сестричні громади у Христі Матірної Української католицької парохії Святого Михаїла, яку він очолює як парох, разом з Церковною Радою та всі церковні організації. Хай посилає вам Господь обильних ласк на весь рік. Парох отець Ігор Ощіпко та Церковна Рада Української католицької парохії Успіння Божої Матері на Розмонті на чолі з Мирославом Балицьким та Ліга українських католицьких жінок на чолі із Богданою Клецор-Гаврилюк вітають усю українську громаду, Монреалу та околиць, та всіх людей доброї волі із світлим праздником Різдва Христового та Новим Роком Божим. Хай принесе він щастя і здоров'я вам усім, а нашій Україні хай принесе злагоду і добробут. Громада Української Православної Церкви Святого Юрія Влящин на чолі з настоятелем протоієреєм Євгеном Рудичем та головою церковної управи Петром Розумом, а також з товариством прихильників Української Православної Церкви Київського Патріархату при нашій громаді у цю святочну ніч вітаємо святішого Філарета, патріарха Української Православної Церкви Київського Патріархату та первоєрарха УПЦК, його високопреосвященства
високопреосвященного митрополита Юрія з його єпископатом. Вітаємо всіх своїх парафіян та всіх парафіян церков української громади міста Монреалю з їхніми настоятелями. Нехай світло Різдва Христового принесе всім радість на душі та засвітить дорогу всім до нашого храму, старшим та молодим, батькам із діточками, щоб запричаститися кожної неділі тілом і кров'ю Ісуса Христа та насолоджуватись чудовим хоровим співом київського наспіву під диригуванням славного і заслуженого артиста з України Івана Гутича. Вітаємо всіх доброї волі з Різдвом Христовим та щасливим Новим Роком! Христос рождається! Славімо Його! З нагоди Різдва Господа нашого Ісуса Христа, настоятель катедри Святої Софії, протоієрей отець Володимир Кушнір та церковна рада на чолі із Євгенією Кіндрат, як також Товариство українських самостійників на чолі із Григорієм Ковригою та Союз Українок Канади, доньки України на чолі із Галиною Ваверчак, щиро вітають всіх парафіян катедри Святої Софії, дітей та вчителів суботньої школи імені митрополита Ілларіона та недільної школи, церковний хор, прицерковні організації та всіх українців в Монреалі та поза його межами. Ласкаво запрошуємо всіх на спільну кутю, яка відбудеться в неділю, 21 січня, зараз після святої літургії. Христос рождається! Славіте Його! Українська католицька громада Святого Василія Великого в Ляшін на чолі з парохом отцем Володимиром Вітом та головою церковної ради Стефаном Білоганом бажають усім членам церкви, а також членам сусідньої Української православної громади Святого Юрія та всім світлого Різдва нашого Спасителя Ісуса Христа та щасливого Нового року. Парох отець Володимир Віт з Української католицької церкви Святого Духа в Пойнт-Сент-Чарльз та церковна управа на чолі пані Мар'яни Несторович, як також Ліга українських католицьких жінок під проводом пані Марусі Грушовської, вівтарна дружина та всі парафіяни вітають усю українську громаду, а зокрема в Україні наших парохів і вірних сестричних громад з праздником Різдва Христового. Також бажають усім щастя і здоров'я у новому році. Настоятель отець Ігор Куташ та церковна рада Української православної громади Покрови Пресвятої Богородиці щиро вітають всіх своїх вірних та всіх людей доброї волі з радісним та світлим святом народження дитятка Христа. Хай народжується Боже дитятко на ново в кожному серці та всіх освячує і всім приносить добро та щастя в новому році, а зокрема нашій матері України, яка піднімається до нового щасливого життя після століть неволі. Запрошуємо вас послухати різдвяний привіт Його Преосвященства Владики Андрія, єпископа Східної єпархії Української Православної Церкви в Канаді. Діва днесь присущого народжує, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирнями славословлять, і волхви з зіркою подорожують. Нас боради народилося немовля, предвічний Бог. Високопреподобні і преподобні отці, дорогі браття і сестри, в цю Вифлеємську ніч ми знову сповнені великої духовної радості, коли вітаємо один одного словами нашого різдвяного привітання. Христос рождається, славімо Його. Про це велике дійство народження в бідному вертепі Богомладенця Христа сповістив ангел Господній. Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Христос прийшов до свого вибраного народу, але, як пише апостол і євангелист Йоанн Богослов,
прийшов до своїх, а свої його не прийняли. А тим, котрі прийняли його, віруючим в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути. Бог воплотився для того, щоб ми були ближче до нього, щоб ми з'єднувалися з ним через його божественну благодать. Ця дорога єднання людини з Богом починається з щирого покаяння за свої недобрі вчинки в минулому і твердою рішучістю почати богоугодне нове християнське життя. Для цього потрібна нам велика праця над собою і велике смирення. І цей нелегкий труд, котрий ми принесемо Богові на протязі земного життя, не можна буде порівняти з тим багатством радості, світла і тепла, яким обдарує нас Господь у вічності. Тому, прославляючи новонародженого Спасителя, подякуємо Богові за те, що Він ради нас і ради нашого спасіння народився і прийшов днесь із небес, щоб спасти рід свій весь. Дорогі браття і сестри, рік, що наступає, буде сповнений визначними подіями в житті нашого українського народу. В липні ми будемо молитовно відзначати знаменну дату 1030-річчя хрещення Київської Русі України. В серпні на Надзвичайному соборі у Саскатуні ми розпочнемо святкування століття заснування нашої Української Православної Церкви в Канаді, яке продовжиться по всіх громадах і округах наших єпархій. Подякуємо Богові за всі його ласки і щедроти, даровані кожному з нас в минулому році, і благаймо його, щоб і наступний ювілейний рік Господь оберігав нашу святу церкву і в Канаді, і в Україні, і весь наш боголюбивий народ. Дорогі браття і сестри, від щирого серця і від усієї душі вітаю всіх вас великим святом Різдва Христового, святим Богоявленням і новим 2018 роком благості Божої. Особливо вітаю єпископат нашої святої церкви, духовенство і діяконство Східньої єпархії, нашу молодь і дітей, а особливо наших братів і сестер на сході України, котрі переживають нелегкі часи. Молитовно зичу вам безмежної милості від Богомладенця Христа. Нехай новонароджений Вифлеємі Господь, Спаситель світу, подасть всім вам міцне тілесне здоров'я, душевний спокій, сімейний затишок, радість і добробут. Преклонившись біля Вифлеємських ясел, принесімо новонародженому младенцю Христу щиру і сердечну молитву і подяку за все, що маємо. Нехай різдвяна радість завітає в кожне християнське серце, в кожну сім'ю і родину і завжди перебуває з усіма вами. Христос рождається, славімо Його.
Родина Білокур, власники розважального центру «Amazing Games» в Лавалі, вітають свою сім'ю, друзів і знайомих з Різдвом Христовим і Новим Роком. Мирон Мезюк, власник фірми A1 National Lock and Alarm з Лашіну, передає найщиріші побажання у цей радісний час всій родині, приятелям, клієнтам та всій українській громаді Монреалу й околиць. Веселих свят та щасливого Нового року! Доктор Євген Гладкий з родиною щиро вітають всіх своїх рідних, друзів та знайомих із новим щастям, з народженням Сина Божого та з новим 2018 роком. Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим і Новим роком вітає вас доктор Ольга Гук з побажанням родинної радості та спокою і успіхів у ваших зусиллях, вам на щастя, а ближньому на добро. З Різдвом Христовим і Новим роком вітає вас адвокат Тетяна Герич із фірми Mitchell Gattuso з побажанням родинної радості та спокою й успіхів у всіх ваших зусиллях. Вам щастя, а ближньому на добро. Наша святкова програма добігає кінця. Її підготували і провели отець Ігор Кутеш, Галина Ваверчак, Ліна Гаврилів, Симон Куклевський та Оксана Сеньків. Щиро дякуємо всім, хто передав вітання і підтримує працю українського часу. Вітаємо із святом Різдва Христового всю громаду, всі наші родини та друзів. Щиро сердечно дякуємо нашій гості пані Наталії Гук, а також від імені всієї громади і нашим владикам за їхні привітання. Хай Господь дає нам силу жити радісним, щасливим життям з Божим дитятком та прощати недоліки одне одному. Поздоровляючи з різдвяними святами, закликаємо вас свято виконувати Божі заповіді, з пошаною ставитись один до одного, любити і бути патріотами України і Канади, своєю ревною працею збільшувати добробут і багатство нашої громади, а також підтримувати протистояння та боротьбу за вільну Україну і пам'ятати про героїв, які загинули, захищаючи її. Наші молитви з вами, а особливо з тими, хто постраждав фізично, психологічно та матеріально. Всім вам бажаємо доброго здоров'я, спокійного життя та щастя в новому 2018 році. Нехай всемилостивий Господь щедро благословить вас і вашу родину. Веселих і радісних вам свят! Прощаємось з вами до наступної суботи на хвилях 12.80 AM. Відвідайте сторінку українського часу, де можна слухати наші програми в будь-який час. Всього вам найкращого, миру у душі, успіхів та єдиної щасливої української громади тут і в Україні. Христос рождається! Славіте Його! Зоря зійшла, вставайте, люди, бо починаються свята. Церковний дзвін зі сну нас буде і кличе нас у Божий храм. Дзвони нам, дзвони безупинно, дзвони зі сну і клич у храм, дзвони, дзвони на Божу славу.